це рослина, плоди якої надзвичайно багаті на пектинові речовини. Що таке пектинові речовини? Це речовини жилюючі, здатні виводити з нашого організму, як кажуть вчені, і це доведено, оці різні токсичні речовини, які накопичуються в організмі. Накопичуються через те, що, мабуть, і харчуємося ми, і знаходимося в таких екологічних дуже складних умовах. Глюкоза і фруктоза, сахарози практично немає. Вітаміну С достатньо до 90-120 міліграм відсотків. В основному використовують її для виготовлення желе. Плов з айвою – це неймовірно смачний і дуже розповсюджений. І квітки айви, і плоди айви використовуються в Середній Азії, наприклад. Я була в Туркменії, була в Казахстані. Так, чайник завжди наповнений дольками, порізаними дольками зайви. І от вони чаї ці п'ють із айвою. Ароматний надзвичайно. Чому ароматний? Бо в плодах містяться енантово-етиловий і пеларгоново-етиловий ефіри. І коли ви покладете кілька плодів в кімнаті, ви завжди почуєте надзвичайно такий пікантний, такий ніжний аромат плодів. І в багатьох країнах, європейських країнах їх використовують для ароматизації білизни і кімнат. Цікаво, що плоди в плодах в насінній камері, там, де знаходяться насіння, знаходиться слиз. Слиз, який огортає насіння. В Швеції, наприклад, зареєстрований препарат із слизу айви, який використовується для шлунку через те, що він змащує стінки шлунку і використовується якраз для як протизапальне. Якщо там два плоди чи три плоди, хороших плоди покласти на один літр води. І оце ця рідина використовується для як сечогінне, як протизапальне для шлунку, для кишковика. Ну і взагалі усі частини рослини. До речі, забула сказати, що при підвищеному тиску плоди використовуються і листки. Зберігається вона дуже добре, але в умовах, звичайно, якщо б це плюс 2, плюс 5, як коли зберігають в холодильних камерах, то вона може зберігатися і до травня, і до червня. А в звичайних умовах, тобто при температурі, ну, теперішній на верандах там, чи на балконах, вона може зберігатися і до лютого, якщо утеплені, до лютого, до березня.